Нова сучасна і якісна. На території ліцею номер 12 запрацювала модульна котельня. Відтепер освітній заклад матиме комфортну температуру у приміщенні в холодну пору року. Окрім того, її можна буде коригувати без залучення працівників. Котельня зроблена місцевим виробником. Тут встановлено два котли потужністю по 500 кВт, які працюють в автономному режимі, а споживання мінімальне. В ході перепідключення споживачів від котельні індустріальної було влаштовано модульну котельню для забезпечення тепловою енергією, подачі теплонося і забезпечення опалення приміщення школи ліцею номер 12. На даний час з минулого четверга зроблено перепідключення по тепловій мережі. Школа опалюється вже з минулого четверга від даної модульної котельні. Нову котельню уже підключили в тестовому режимі. Працює вона віддалено, тож керувати нею працівники теплокомуненерго можуть, не перебуваючи поруч. Вони є економні, вони переключаються з одного на другий. Це економія по газу, невелика відстань до споживача тепла, втрати по теплу по мережі мінімальні. Це нові котли. Всередині все зроблено матеріалами українського виробництва. Споживання по зовнішньому датчику температури, тому воно саме мінімальне. Воно включається, тобто це розумні котли, які самі регулюють без втручання людини. Якщо температура підвищується, то звичайно об'єм газоспоживання буде мінімальний. Температура падає, вони включаються або один котел, або два котла одночасно. За тиждень тестового запуску модульної котельні діти та їх батьки вже відчули переваги перепідключення. Виконувачка обов'язків директора закладу Галина Болюк розповідає, зважаючи, що будівля не нова, тепліше стало у всіх приміщеннях ліцею. Коли протестували котельну, власне, запустили її, то ми дійсно відчули суттєву різницю в комфорті, в тому, що в класах стало тепліше, і в коридорах стало тепліше, і в ліцеї стало взагалі тепліше. Відчули різницю. Батьки задоволені, тому що комфорт для дітей, комфортне освітнє середовище – це є в першу чергу. Тому вони і задоволені, що це наша котельня, що тепер ми зможемо якимось чином і регулювати подачу теплоенергії, скажімо так. І в тому, що на загал середовище стало комфортнішим. Процес переходу на індивідуальне опалення у місті продовжується, кажуть у мерії. Житлові будинки відключають від стеку із суттєвою фінансовою допомогою, організовують індивідуальне опалення. Відтак освітні та соціальні заклади місто підключає до сучасних невеликих модульних котелень. Цей мікрорайон відключається від централізованого опалення. Багато мешканців перейшли на індивідуальне опалення, за що хочемо подякувати. А ми продовжуємо роботу по будівництву котелень для нашої освітньої і соціальної інфраструктури. Тому це є добрий приклад, як котельня збудована. Переходимо від громіздких великих котелень до невеликих модульних котелень, а також на індивідуальне опалення. Цього року ми продовжуємо цю програму. Звертаю увагу про те, що далі будемо продовжувати в освітніх закладах споруджувати такі котельні. І що є важливо, ми продовжуємо перехід на індивідуальне опалення. Бачите, завершується опалювальний сезон, але ми вже думаємо про майбутнє, тому що дуже швидко цей час проходить, підготовки від опалювального сезону, який завершується, до початку опалювального сезону. Тут ми знаємо, що все нормально, все гаразд, і котельня є нова, сучасна і якісна, яка подасть тепло вчасно для дітей. Спорудити модульні котельні, щоб забезпечити опалення освітніх та соціальних закладів, планують на вулицях Лепкого, Гвардійській та ще низці об'єктів. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.